майже 4 мільйони. За іншими даними, більше 6 мільйонів українців загинули під час штучного голоду, влаштованого радянською владою у 1932-1933 роках. 27 листопада вся Україна вшановувала пам'ять жертв голодоморів. О 16 годині у вікнах, на вулицях, біля пам'ятних знаків, на площах міста засвітилися свічки. Вони символізують пам'ять про невинно убієних українців. Пройшла акція і у надвірні. В Україні було три масштабні голода. У 1921-1923 роках через посуху і вивіз хліба з України мільйони українців, в основному південних регіонів, змушені були голодувати. До природних причин і тоталітарної політики Радянського Союзу додавалася ще й епідемія тифу. Ці фактори створили справжню трагедію для населення. Тоді жертви сягали понад 3 мільйони українців. Повоєнний голод 1946-1947 року охопив майже всі регіони України. Ситуація краще була тільки в західних регіонах, де зібрали достатній урожай. Точна кількість жертв від голоду не встановлена, проте різні дослідники оцінюють її від 300 тисяч людей до 1 мільйону. Найвідомішим голодом на території України є Голодомор 1932-1933 року. Тоді врожай був гарний. Проте насильницька колективізація радянської влади призвела до найстрашнішої трагедії. Початок голоду поклав так званий закон про 5 колосків. Закон передбачав за крадіжку колгоспного майна розстріл, а за пом'якшувальних обставин – 10 років ув'язнення. Винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. До пам'ятного знаку на фасаді Надвірнянської центральної публічної бібліотеки прийшли десятки надвірнянців, щоб вшанувати пам'ять мільйонів жертв голодоморів.